Ну, от почав я робити для свого ДТЗ 470. Я так називаю це навісне культиватор. Оце має бути такого культиваторна лапа на 32. Ну, я її в свій час для певних цілей використовував. Вона в мене залишилася, до неї тільки треба доварити стойку. Стойка є. Тут що ми маємо знизу, як ви бачите, є п'ятка, вона там грає, типу дверного завіса, виходить, тут теж. І тобто можна регулювати отак. О. Шпилечка цієї висоти достатньо для того, щоб регулювати кут атаки. О. Ну, далі будемо дивитися. А ззаду я маю поставити, хочу такого їжачка зробити. Як ви бачите, зірочка від велосипеда на 48 зубів. Якраз так дуже зручно, що якраз на 6 частин можна поділити. О. Крім того, як ви бачите, тут йде шток від стойки. Від Таврії на 20 рівно. Тобто тут з краю, як ви бачите, можна поставити підшипничка і воно буде далі крутитися. Тут я з краю поставив тут обойму на 20 з внутрішнім розміром і там. І приварив отаких ось 12-ки 6 прутів. Повигинав їх всі. І тут мають стояти. Десь я вже врізав і поп... А, ось є. Ось такі, дивіться, о. На довжиною 50 мм такі зубчики. Тобто вони мають бути тут стояти, тут знизу стояти, по краях, в смислі стояти, і тут посередині. Ну, тут буде стояти на цій посередині, а тут буде стояти раз, два. Тобто, щоб вони перекривали один одного. Не знаю, наскільки це все що вдасться. Але поки планую так зробити. Ну і ще в плані тут кріплення зробити. Я не знаю, чи це воно буде фіксоване кріплення цього їжачка, чи це його прийдеться робити на пружині. Ну, отака в мене є задумка. Я її почав робити. Так що хтось може стикався з подібним, може щось підсказати. Дякую за увагу! Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!